8 тонн харчів зібрали жителі села Хмельове для бійців АТО. Щоб нагодувати захисників, селяни передали волонтерам овочі, консервацію, мед і домашні смаколики. Зібрану допомогу розсортують і розвезуть по позиціях вояків. Не забули волонтери і про родини бійців. Їм благодійники передали одяг, шкільне приладдя для дітей. І як збирали допомогу серед селян, знає Микола Момига. У селі Хмельовому Маловиськівського району допомогу для захисників селяни збирають постійно. Переймаються про бійців і місцеві дітлахи. У одній зі шкіл учні приготували воякам кілька коробок солодощів та інших необхідних речей. Ви бачите, скільки у нас вже ящиків. Туди і цукерки, і печиво, і носки, і предмети гігієни особистої. В клас зносили, ви бачите, від кожного класу і навіть по декілька пакунків зносили. Гостинці для захисників зібрали і в цій школі. Окрім печива та цукерок, на схід передають малюнки з побажаннями. Це для нас за щастя. Хоч якусь малесеньку часточку передати тим людям, які віддають за нас своє життя, своє здоров'я і знаходяться там в зоні бойових дій. Чимало жителів Хмельового нині воюють на сході. Маленька Крістіна чекає на повернення тата з передової уже майже рік. Є учасники АТО і в родинах працівників школи. Дійсно, за сином ми скучаємо, нам не вистачає його тепла, його поваги, його допомоги. Надіємося, що повернеться живим і здоровим додому. Волонтер Вадим Нікітін говорить, саме подарунки від дітей найбільш цінні для вояків. Для них дуже важливо, можливо, навіть не той кусок хліба або берці, або одяг, а придаття вашого тепла, ваших вражень. Тобто цю частичку тепла, те, що ви зібрали і передали, я щиро дякую вам. Допомогу зібрали і місцеві господарі. Цей навантажений причіп – лише частина того, що передали захисникам жителі Хмельового. Організувала збір місцева волонтерка. Їхали своїми машинами від хати до хати і збирали допомогу. Люди давали все, в кого що є. Хто картоплю, хто помідори, закрутку. Так, як багато знаходиться односельців наших в зоні АТО, ми допомагаємо не тільки їм, а всім. Вони всі наші. І в нас за кожного з них болить серце. Разом з продуктами на схід поїде і ця бензопила. Для бійців її придбала сім'я Бондарів. Хай пиляють дрова, щоб не змерзали. Хай вирізають, заїжджають, куди їм потрібно, щоб вони могли де заїхати. Ну, я думаю, вони вже самі знайдуть, куди її примінити. Завітали волонтери й до родин військових, що мешкають в селі. Дружинам та дітям вояків передали одяг та шкільне приладдя. Чоловік Наталі на передовій півроку. І дрова рубаємо, і заносимо, і складаємо, бичка я маю. Курей, качок держимо. Все, що треба по дворі. Надо забор, значить, ремонтуємо там. Все. Загалом жителі Хмельового зібрали близько 8 тонн продуктів. Їх волонтери розвезуть по позиціям бійців у Мелітополі, Широкіному та Маріуполі. Микола Момига, Олександр Донцов. День за днем.